Турнір започаткував спортивно-оздоровчий клуб «Новатор» 5 років тому. Головна мета – це оздоровлення, по-перше, дітей. По-друге, це заохочення дітей до спорту. Ми бачимо, як приходять батьки з нашого міста з дітьми, як діти дивляться, як вболівають за наші команди. Зазвичай призовий кубок завжди брали господарі змагань. Сьогодні хмельничани також розпочали з перемог. Зустріч місцевого «Новатора» та команди з Вінківців закінчилася з рахунком 9-0. Перший тайм ми грали нормально, а другий тайм почали грати в розпасовку, в пас, вперед, ну і все. Переможці кажуть, могло бути ще краще. Лично мені не сподобалось, як я зіграв і наша команда зіграла. Ми могли її більше виграти, а могли зіграти в паси і не забивати так багато голів. Хлопці різні за рівнем підготовки та грають злагоджено, тому й не дивно, що досягають гарних результатів. Деякі хлопчики вже займаються трошки більше, десь вже рік-півтора. Вони трошки займалися шостим, трошки старшими, і в них майстерність трошки більше, тому що вони вже більше займаються. Останні хлопчики, ми буквально працюємо з ними десь місяців 5-6. Я думаю, що буде добра, хороша команда, десь через рік-два буде дуже хороша команда. Розпочала з перемог іще одна хмельницька команда «Поділля». На майданчику наші футболісти обіграли суперників із Вінниці з рахунком 1-0. Після матчу діляться успіхом, не стримуючи емоцій. У нас був штрафний, б'є Бодя і попадає в штангу, а потім Макс добиває в пусті ворота. Я на останніх минутах якось забив, я навіть не сподівався на це. Не допускаю думок про поразку і надалі. Потім вона перша. Або друге. Ні, перше. Вінничани також не втрачають надії, незважаючи на програш у першій грі. Ми неправильно їх грали, ми не проявили свій характер. Далі ігри ми постараємося, щоб ми виграти. Яка з команд переможе, стане відомо 12 серпня. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.